Привіт, дорогенькі! Почну наше заняття з загадок. А ви спробуйте відгадати. Я на дереві гайдаюсь. Чи в конверті відправляюсь? Це лист. Наступна загадка. Я можу вантажі підняти, а можу й воду закривати. Це кран. У небі весело я сяю, а влітку тлю я поїдаю. Це сонечко. Наступна загадка. Водить букви і слова ота цікава штучка. У дверях виблискує здаля. Нова гарненька ручка. А ось послухайте віршик. Косу дівчина плете, на косі трава росте. Пляж найкращий на косі, поки ще трава в росі. І з косою йде на косу хлопець той, що трави косить. Про яку косу йдеться у віршику? Всі ці предмети мають назву коса. Назвіть всі ті слова, які були відгадками до загадок. Лист, кран, коса, сонечко, ручка. А що ми можемо сказати про ті слова? Це слова близнюки. А хто такі близнюки? Братики або сестрички, які народжені в один день і дуже схожі між собою, називаються близнюками. А чи зустрічали в своєму житті таких людей? А ми з вами сьогодні знайомимось зі словами-близнюками. Вони теж чомусь схожі. Одне й те слово може мати декілька значень. Наприклад, кран. Кран – це може бути підйомним або кран, з якого біжить вода. Але назва у них однакова. Сонечко. Сонечко може бути світити на небі або може бути камашкою, червоне з чорними крапочками. Лист. Лист буває на дереві. Лист паперу. А бувають листи, які пишуть люди один одному, відсилають у конвертах. Коса. Коса може бути з волосся, яку дівчина собі заплела. А коса може бути знаряддям для того, щоб косити травичку. А є ще берегова коса, яка омивається з обох сторін морем. Тому ці слова і називаються близнюки. Мають різне значення, але мають однакову назву. А спробуйте згадати, можливо, ви ще знаєте такі слова. Слова-близнюки. А зараз виконаємо письмові завдання. А на початку розімнемо наші пальчики. Зробили нашими пальчиками зайчиков. Ось наша мордочка, ось наші ушки. Зайчик ушками шевелить. Шевелить ушками. Письмове завдання в зошиті прописати слова-близнючки. Це в нас сонечко, а ось інше сонечко до кінця строчки. Для менших все. А зі старшими продовжуємо вчити літери.
Спочатку повторимо літери, які ми вже з вами вивчили. М, И, Л, Г, Г, П, Е, В, І, Д, Т, Б, О, К, Ч, Р, З, Х, Н, А, С, У, м'який знак, який не має звуку. Марійка айстри малювала. Прийшла Софійка і сказала: «Ой, гарний дуже твій малюнок! Моїй матусі подарунок!» Марійка їй відповідала: «А що ви даруєте на свята своїм близьким?» Погляньте на ось ці малюнки. На них зображена майка, йогурт, клей, ленійка. У усіх цих словах є спільний звук. Який? Це звук «й». Який цей звук? Він голосний чи приголосний? Так, він приголосний, бо ми його не можемо проспівати. Наступне завдання. Треба назвати ці малюнки. На них намальований тролейбус, трамвай, лінійка, чайник, йогурт. Необхідно визначити, в якому місці знаходиться звук «і». Перше слово. Тролейбус. Звук «й» знаходиться посередині. В зошиті зобразити три клітиночки і зафарбувати, де знаходиться цей звук. Тролейбус посередині. Отже, треба зафарбувати клітиночку посередині. Далі визначити самостійно. А зараз пропоную вивчити скоромовку. Повторіть за мною. Зайчик ой і зайчик ай гратися побігли в гай. Ой, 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 ай, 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 кличе мама на весь гай. Ще раз. Зайчик ой і зайчик ай гратися побігли в гай. Ой, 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 ай, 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 кличе мама на весь гай. Прискорюємось. Зайчик ой і зайчик ай гратися побігли в гай. Ой-ой-ой, ай-ай-ай, кличе мама на весь гай. Спробуйте самостійно. На письмі звук «й» записується ось такою літерою. На що вона схожа? Берете клиш вдягла і от, із букви «и» вмить вийшла «й». Так, вона дійсно схожа на букавку «и», але вгорі в неї ось такий гачечок. «Ей, малий, ти хто такий?» «Я не хто, я буква «и». Щоб мене не плутать з «и», я купив берет новий. Невеликий, не малий, подивіться, ось який. А зараз в зошиті пропишемо букву «и». Ви пам'ятаєте, як пишеться буква «и»? Згори вниз паличка, потім наискось і вниз. А далі над нею треба зробити ось такий гачечок. Ще раз. Вниз, наискось, вниз. І гачечик – це велика буква «и». Так само маленьку. Прописати до кінця строчки. Наступне завдання – треба зробити звукобуквенний аналіз двох слів. Перше слово – «чайка».
і друге слово – клей. Наступне завдання – читання. Читаємо по складах. М-ай-ка. Ч-ай-ка. Бай-ка. Гай-ка. Чай-ка. Гай-ка. Лай-ка. Бий. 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 Пий. Сій. Стій. Сій. Сій. Чай-ка. Бай-ка. Чай-ка. Чай-ка. Дай, май, гай, чай, рай, пай. А зараз спробуйте самостійно. А на сьогодні все. Пока!